Оперативне втручання за допомогою сучасного хірургічного обладнання, результативна та оперативна допомога. На базі Хуцької центральної лікарні успішно працює урологічна служба з міста Київ. Спеціалісти здійснюють оперативні втручання за новітніми методами лікування. Зокрема, днями до установи звернувся пацієнт, що скаржився на складне сечовипускання. Після ряду обстежень лікарі-урологи здійснили втручання з локалізації гіперплазії передміхурової залози, тобто доброякісного новоутворення, що розвивається внаслідок збільшення вироблення клітин тканин передміхурової залози. Випадок, який сьогодні був, стосується аденоми передміхурової залози у людини, яка довготривалий час страждала на погане сечовипускання. В цьому випадку пацієнту, враховуючи всі обставини, всі біологічні, медичні властивості, був запропонований варіант біполярної тур-резекції передміхурової залози, нуклеації. Видалення тої частини передміхурової залози, яка у людини збільшена та яка заважала йому адекватно сечовипускання виконувати. Для пацієнта обрали спинальну анестезію і за короткі терміни вдалося видалити необхідне утворення. Пацієнт в свідомості, не відчуває лише нижній поверх, переніс, в принципі, анестезію без будь-яких ускладнень. Нам потрібно, аби пацієнт не їв не 5-4 години, і ми можемо виконувати спинномозгову анестезію, звісно, враховуючи всі покази, протипокази до цього. Треба підготовку в плані аналізів, консультацій суміжних спеціалістів, якщо є якась суміжна патологія. Працювали з біполярним резектоскопом, що дозволяє провести оперативне втручання без розрізів. Такий метод для лікування урологічних захворювань прийшов на заміну звичайним операціям, розповідають лікарі. Основний інструмент – це біполярний резектоскоп з необхідними розхідними матеріалами, спеціальні петелечки, на яку подається напруга, спеціальні гемостатичні також розхідники з урахуванням всіх анатомічних властивостей даної зони. Тобто ми чітко бачимо межі втручання, де ми маємо виконувати операцію, і в цих межах ми її проводимо. Надалі на пацієнта очікує період реабілітації. В періоді реабілітації, в принципі, за годину-півтора він вертається до свого звичного життя. Уже лише урологічні маніпуляції, урологічна реабілітація йому потрібна з приводу, з медичної сторони. Варто зазначити, що при захворюваннях передміхурової залози, до яких належить простатит, аденома, гіперплазія та рак простати, змінюється розмір та збільшується маса органу, порушується процес сечовипускання. З адеомою простати стикаються близько 50% чоловіків віком від 51 до 60 років. Тому спеціалісти наголошують, що вчасна діагностика дозволяє без ускладнень усувати захворювання.